І ще одна новина з Кам'янського. Юні місцеві дзюдоїсти отримали автобус та сертифікати на новенькі кімоно. Подарунки вручив голова Федерації дзюдо Кам'янського Владислав Ніколаєв. Тепер діти зможуть їздити на змагання на власній автівці. Та вже незабаром вийдуть на татамі в новенькій екіпіровці. Тренери розраховують, це стане поштовхом до нових досягнень спортсменів. Подробиці далі в сюжеті. Бути непереможними на татамі та загартовувати силу духу навчає юних дзюдоїстів Василь Моспан. Вже понад 40 років поспіль він тренер із дзюдо. За цей час виховав 15 майстрів спорту. Тепер працює з молоддю і вірить, саме серед його нинішніх вихованців зростають спортивні легенди. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 Кам'янського тренуються понад 60 дзюдоїстів. Серед вихованців і Данило Вінніков. Хлопець почав тренуватися 10 років тому. Зараз уже має розряд кандидата у майстри спорту. Каже, рівняється на Георгія Зантарая, тому щодня вдосконалює свою майстерність. От одного спортсмена взяти одну характеристику, а другого – другу. Хто-то технічно краще, хто-то фізично, хто-то тактично краще. Щоб юні спортсмени мали усе необхідне для тренувань, Федерація дзюдо Кам'янського оновлює базу для занять. А от цього разу голова міської федерації Владислав Ніколаєв вручив дзюдоїстам 50 сертифікатів на нові кімоно. Ремонтуються спортзали, проводяться турніри, соревновання, награждаються дітки. Тобто максимально підтримується і інтерес у дітей для того, щоб вони ходили на тренування і могли реалізовувати себе. Окрім того, у юних спортсменів з'явився і власний мікроавтобус. На ньому тепер зможуть їздити на змагання. Машина розрахована на 18 пасажирів. Раніше транспорт доводилося наймати. Це було незручно, кажуть тренери. Але зараз інша річ. Оцінити переваги діти зможуть вже найближчим часом. Федерація дзюдо міста Кам'янське дарить в голові Владислава Васильевича, дарить вам транспорт для дітей, для вас, для того, щоб ви могли передвигатися, щоб було це удобно, щоб це було комфортно, щоб діти не їздили в общественном транспорті, не їздили там на поїздах. Подарунок діти роздивилися та схвалили. Це не останнє заохочення для малечі, запевняють у федерації. Щоб тренування були корисними та цікавими, влітку планують організувати спортивний табір. Буде дневний лагер, тобто вони будуть утром привозити їх на автобусі, який ми приобрели, і вечором їх будуть забирати. Це буде до кінця літа, ми будемо цим займатися. Тобто лагер буде знаходитися тут, теж в місті Кам'янському. Зараз у Федерації дзюдо Кам'янського пишаються двома спортсменами, які нещодавно здобули перемогу на чемпіонаті України. Однак розраховують, у 2021-му у їхній скарбниці медалей побільше. Карантинні обмеження, переконані тренери, не завадять спортсменам вдосконалювати майстерність, а отже, нові перемоги згодом будуть обов'язково. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».